Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному. В студії Оксана Хлєбус. Наші кореспонденти підготували випуск новини на 19 годину. І в ньому такі основні теми. На позачерговій сесії міськради не вирішили звертатись до керівництва держави чи ні щодо питання недопущення поновлення постачання води до окупованого Криму. Призов до армії. Як він відбувається в Херсоні? Сторічний Гнат Нікітін поділився своєю історією життя. Далі про ці та інші теми докладніше. На позачерговій сесії Херсонської міської ради першим питанням депутати мали розглянути звернення до керівництва держави про недопущення відновлення постачання до окупованого Російською Федерацією Криму води. Звернення не підтримали. Воно набрало 27 голосів з необхідних 28. Перед початком голосування депутат Горланов запропонував робити це поіменно. Вашу пропозицію поставити в поіменному режимі. Дякую. Ну, щоб ви знали, хто є хто. Депутат міськради Ігор Устинов пояснив, чому він проти винесення цього питання на розгляд у сесійній залі. Зараз ми штучно намагаємося накрутити проблему навколо постачання води до Криму. Це не наші питання, це питання державної влади, органів державної влади вищого рівня і формування державної політики зовнішньоекономічної, зовнішньополітичної і так далі. Утримався від голосування Дмитро Ільченко. Я, колеги, все-таки вважаю, що такий проєкт рішення доцільно було б винести на комісію, тому що концептуально необхідна ця позиція. Але я ж кажу, я не готовий голосувати за те, що держава окупує, що Ізраїль окупує сектор Гази. Наприкінці сесії депутати голосували за повернення до цього питання, але пропозиція не набрала потрібної кількості голосів. Ми бачимо, як в суспільстві дуже багато дискусій і в керівництві нашої держави, в тому числі, чи надавати воду, чи надавати. Тому мені здається, що депутати міської ради мають право на позицію стосовно цього питання. От, ну, на жаль, одного голосу не вистачило. Нічого страшного. Я думаю, що ми достукаємо за депутатів і попросимо їх все ж таки підтримати таку ініціативу. 900 тисяч гривень на ремонт даху будинку на вулиці Порт-Елеватор, де 9 червня сталася пожежа. Направити з бюджету планували депутати на сьогоднішній сесії. Це питання винесли до другого пункту проєкту порядку денного – зміни до міського бюджету. Зміни до бюджету депутати не прийняли. Не пройшла і пропозиція голосувати не пакетом, а окремими пунктами. Тут те, що додали. Два пункти. Що ми голосуємо? Я просив би вказувати все, що є в бюджеті, тому що все міняється. Протягом тижня змінювалося 5 разів. Тому я хотів би розуміти, за що ми сьогодні голосуємо. Депутати погодились надати мешканцям згорілої квартири матеріальну допомогу у 50 тисяч гривень. 900 тисяч гривень на ремонт даху не погодили. 2 дні працювала комісія і попередні наш департамент ЖКХ порахував, що порядка 900 тисяч. Ну це ж буде в будь-якому випадку, буде тендер, буде експертиза, але сьогодні треба було виділити хоч якісь гроші. Чому депутати вчергове не підтримали зміни до бюджету? Свою думку висловив голова бюджетної комісії Руслан Рубан. Міському голові пропонували, давайте розглядати питання окремо. І тоді дійсно ви всі побачите, ви як журналісти, мешканці міста Херсона побачать, які питання депутати підтримують, які ні. І я впевнений, що і колектор був би підтриманий, і оці люди, які, ну, нещастя в них трапилося по горілці, то ми би підтримали їх. Але в бюджеті є дуже багато питань, які не мають підтримки у депутатського корпусу. 10 червня у першого заступника Херсонського міського голови Ігоря Козакова відбулася нарада, на яку прийшли і мешканці квартир з будинку на вулиці Порт-Елеватор, де через пожежу згорів дах. На той момент була проведена попередня експертиза. Про її результати розповів Андрій Задніпряний, голова Суворовської районної ради в місті Херсоні. Ми пройшли по всі квартири. 5 квартир виявлено, де дійсно потребує невеликого ремонту, але невеликого. Ну і одна квартира, де, з якої розпочався пожар, там, де горів балкон, і там пошкоджені двері, окна, і закопчена кімната, там дійсно потрібно трохи більше. От таким чином ми заактували дані квартири, надали відповідно, зараз підготували листа на міського голову з пропозиціями, відповідний складений акт для того, щоб можна було по цим роботам
управлінню соціального захисту нараховувати матеріальну допомогу. Тетяна Северенко, яка мешкає у будинку 13 на вулиці Порт-Елеватор, каже, коли почалася пожежа, дуже злякалася. Ми постраждали не так сильно. Нас залило, постраждала квартира поряд, згорів увесь дах. Ми дуже бігли, рятувались, тому що на даху стріляло, було страшно. У квартирі, яку найбільше пошкодив вогонь, така ситуація. Чорне все везде повністю. Чорне все усюди, все залито водою, всі речі, техніка. Не знаємо, чи працює, поки не чіпаємо, чекаємо експертизи. Зараз в цій квартирі жити неможливо. Нагадаємо, 9 червня у п'ятиповерховому будинку на вулиці Порт-Елеватор у Херсоні сталася пожежа. Зайнялося у квартирі на останньому поверсі. Згодом вогонь перекинувся на дах будинку. Вогонь рятувальники загасили, людей з будинку евакуювали. Причина загоряння та збитки від пожежі встановлюються. Наталія Тимофієва, Ольга Ляшенко, Владислав Копрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонські рятувальники розпочали перевірки дачних кооперативів для дотримання правил протипожежної безпеки. У рейді сьогодні побували і кореспонденти Суспільного. Дачний кооператив «Лотос-2» під Херсоном. Рятувальники з господарями сади проводять бесіди. Заступник начальника Дніпровського відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Херсонській області Олександр Тетеря розказує дачнику, як поводитися з вогнем і які засоби гасіння мають бути. Хочеться сказати, щоб не виникло великого і пожежі, щоб не спалювала суха рослинність та сміття на присадибних ділянках. Ну, звісно. Був запас води в бочках. У нас є поливні насоси з хорошим напором. Цього достатньо, щоб загасити осередок пожежі. Якщо ж буде пожежа велика, то, звичайно, ми нічого не зробимо. Будемо викликати рятувальників. Господар наступної дачі Олександр Барнич показує тиск води, говорить, що в нього є і вогнегасник. Все у нас в порядку, наше питання. Голова дачного кооперативу Валерій Горішній говорить, що про пожежну безпеку з господарями ділянок говорять на всіх зборах. У нас кожен хвилюється за свою дачу. Ми тут не розпалюємо багаття в лісі біля присадибних ділянок, лише на території дачі і в мангалі. Листівки із правилами безпеки рятувальники залишають у хвіртках, де були відсутні господарі. Організували рейс, розказує Олександр Тетеря, через те, що за останні місяці збільшилася кількість пожеж саме біля і на присадибних ділянках. Найчастіше причиною, каже, є недотримання елементарних правил пожежної безпеки. Сьогодні проходить рейд в дачних кооперативах у зв'язку з збільшенням кількості пожеж на присадибних ділянках та в екосистемах. З початку року вже виникло більше 300 пожеж на відкритих територіях та в екосистемах на загальній площі 113 гектарів. На території Дніпровського району міста Херсона в дачних кооперативах та присадибних ділянках виникло 42 пожежі, з яких 6 безпосередньо в дачних товариствах. Усі зауваження рятувальники озвучили голові дачного кооперативу. Попросили прибрати сухі гілки вздовж дороги і придбати декілька вогнегасників на кооператив. Ольга Ляшенка, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон. На Херсонщині триває призовна кампанія. З 15 червня розпочинається відправка строковиків до війська. Більше подробиць в наступному сюжеті. Обласний збірний пункт. Сьогодні медкомісію тут проходить півсотні чоловік. Під призов на строкову військову службу підпадають чоловіки від 18 до 27 років. Медкомісії почали працювати з 9 червня. У планах по Херсонській області набрати 729 майбутніх військовослужбовців. На сьогодні план виконано на 70%, розказав помічник військового комісара Костянтин Горішній. За його словами, 27 травня до Верховної Ради було подано законопроєкт про зміни штрафів у разі ухилення від військової служби до 500 гривень. Сума 51 гривню штрафа, яку можна було накласти на військовозобов'язаного або призовника, вона на цей час взагалі не актуальна, самі розумієте. Це запровадження більш строгих, як я казав, мір, воно пов'язане так саме з тим, що є деяка кількість громадян, яка підходить до цього питання недобросовісно. Тому що я вважаю, я так
розумію, що і президент, і Верховна Рада в разі прийняття теж вважають, що це обов'язок громадянина захищати свою державу, прийти і... Неважно, якщо всі прийшли б, ці громадяни, неважно, що ж не всіх призовуть на військову службу, виберуть кращих, хто дійсно хоче. На сьогодні близько 90% призовників не з'явилися по повістках у Великолепетівському, Олександрівському, Горностаєвському районах та Скадовську. Про те, як проходить медкомісія, розповів лікар-експерт Херсонського обласного військового комісаріату Ігор Залісний. Мабуть, це зв'язано з нашою екологією, з нашим життям, але збільшилась кількість хвороб хребта, плоскостопість, одні з масових гастріти, язви, неврологічні розлади, це черепно-мозгові травми, епілепсія, які не дозволяють їм служити в повному. Вони не придатні до строкової служби. Яка розпочається всі? Олег приїхав на медкомісію з області, говорить, вже встиг написати психологічний тест, який сьогодні обов'язково проходять усі строковики. Ну, тести вони дивляться, який це характер, чи схильний ти до самовбивць. Ну, я добре пройду. Мені 19 років, я з Береслава. Хочу служити в піхоті. І дуже хочу. Щодо проходження медичної комісії, зараз в першу чергу військовими лікарськими комісіями, призовними комісіями, контрольними нашими на обласному бійному пункті. Відсіл, як ви кажете, які списуються по своїм завадам здоров'я, процент маленький. Процент маленький. Тобто більшість, я сказав, що 70%, порядка 70% і більше вже стоїть вже в командах. Хлопці придатні, без якихось там ограничень здоров'я. Пандемія коронавірусу внесла свої корективи у призовну кампанію, говорить Валерій Головко, начальник управління оборонної роботи та організації пунктів управління. Проведення медоглядів призовників військовозобов'язаних з точки зору НСТЗУ не є медичною послугою і не підлягає відшкодуванню. У зв'язку з цим у нас виникли великі проблеми і нам після 1 квітня прийшлось вносити відповідні корективи. Я скажу, що це не дешевий захід, не дешеве проходження цих медичних оглядів. Тільки за обласною медичною відповідною програмою регіональною, для того, щоб забезпечити хоч якось роботу обласної медичної комісії на крайні 29 травня сесії, було виділено з великими потугами 1 400 000 для фінансування працівників медичних закладів, які відволікаються чи залучаються до роботи обласної медичної комісії. Олена Протопопова, Володимир Чепіного. Новини на Суспільному. Херсон. Державний іспит, не виходячи з дому, у Херсонському аграрно-економічному університеті, щоб убезпечити студентів та викладачів в умовах карантину, вирішили провести атестацію онлайн. Як це було? Далі в сюжеті. Перший державний іспит онлайн на економічному факультеті в Херсонському аграрно-економічному університеті проходить за цими дверима. В аудиторії сидять голова та члени комісії, студенти на онлайн-зв'язку через Zoom. Заздалегідь студентам надіслали спеціальні бланки, на яких вони мають виконувати завдання. Білети із питаннями надіслали на початку іспиту на електронні пошти. Цей формат він у нас є вперше. У нас випускається сьогодні понад 120 бакалаврів денної заочної форми. І тому було прийнято рішення вченою радою факультету, що саме цей іспит буде триватиме онлайн. Студенти вже мають певний досвід дистанційного навчання. Ми провели курс оглядових лекцій за допомогою цих форм дистанційного навчання. Було тестування даної програми і це нам дало розуміння того, що якнайшвидше, якнайефективніше для того, щоб на сьогодні дітей не переміщати з тих місць, де вони знаходяться під час карантину, провести цей іспит онлайн.
Комісія, як зазвичай, представники роботодавців, науковці, голови підприємств та викладачі кафедри, говорить Вікторія Грановська. Студенти, які обрали спеціальність публічного управління та адміністрування, перші випускники рівня бакалавр в університеті. Голова комісії на іспиті – колишній студент Олександр Кручененко. В живому екзамені то відрізняється, звісно ж. Але, я думаю, це не буде перешкода для того, щоб студенти показали свої знання, показали свої результати. Університет дає не тільки базові знання, не тільки ті знання, які викладаються в книжках та в навчальних процесах, а перш за все це можливість мислити студентам, можливість розкривати тему не з навчальної програми, а те, як він це бачить, як він буде це на майбутньому приміняти. Щодо можливості списати, Вікторія Грановська пояснює, питання сформовані таким чином, що студентові доведеться самостійно шукати рішення. Немає такої необхідності студенту списувати, тому що завдання формуються, вони комплексні, як сам іспит. Тобто завдання формуються на базі основних тем, основних декількох навіть предметів, яких вони вивчали. І для того, щоб дати відповідь або в тестовому режимі вибрати ту чи іншу відповідь, студент повинен самостійно прорішати, проаналізувати кейсові завдання і таким чином обрати правильну відповідь. Тобто я не думаю, що вони десь зможуть в вільному доступі онлайн знайти такі відповіді. Маргарита Соколенко завершує навчання на четвертому курсі спеціальності облік та оподаткування. Сьогодні складає комплексний кваліфікаційний іспит. Я складала державний іспит. Він проходив у дистанційному форматі. Через конференцію у додатку Zoom. Це було несподівано, це було важко. В онлайн-форматі важче, тому що це незвично. В аудиторії ти можеш викладача запитати, тобі легше сформувати свою думку. Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонський державний університет поступово виходить з карантину. У цей період, розказав кореспондентам Суспільного ректор вишу Олександр Співаковський, за всіма навчальними процесами був забезпечений контроль. За словами Олександра Співаковського, із запровадженням карантину Херсонський державний університет одразу перейшов на дистанційне навчання. Розклади занять були опубліковані на сайті, створені групи для комунікації у Viber та Telegram. Заліки проходили під запис за допомогою платформи Zoom. Ми підготували великий наказ, в якому чітко все прописано. Наприклад, всі заняття, там, де ми не можемо забезпечити, щоб 10 було студентів, ми залишаємо поки в дистанційній формі. Ну, поки Кабінет міністрів не скаже, що ми це дозволяємо. До 1 червня державні іспити, які у нас проходили на факультеті географії, екології, біології, вони проводились в дистанційному режимі, але була абсолютно чітка аутентифікація, підзапис і так далі. Тобто можна все перевірити. Тепер, коли ми виходимо на державні іспити вже по бакалавратурі, ми маємо можливість організувати в режимі face-to-face. Чому ні? Температурний скринінг та масковий режим діє в навчальному закладі. Ми запитали у студентів, як їм більше подобається – дистанційно навчатися чи відвідувати пари в університеті. Було складно, цей відгук від викладача, тобто дуже було якось складно. Треба було шукати вільний час і для себе, і для викладача, і вже якось з'єднуватися. І все одно, тобто вживу, це легше сприймається. Мені більше подобається навчатися в самому універі, ніж дистанційне навчання, тому що дистанційне – це ми не бачимо вчителів, ми не можемо спілкуватися разом, там, вияснювати якісь питання. Ми сидимо цілими днями перед екраном комп'ютера та щось намагаємося там вивчити, але немає підказок вчителів, які допомагали б нам це зробити. Анатон, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Станом на 9 годину 11 червня на Херсонщині підтверджено 179 випадків коронавірусної інфекції. Загалом в Україні 29 070 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. 854 пацієнти померли, більше 13 тисяч одужали. За добу зафіксовано 689 нових випадків. Про це повідомляють на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України.
Тому жителю Херсона Гнату Нікітіну виповнилось 100 років. Своєю історією життя він поділився з нашими кореспондентами. Гнат Нікітін, дочекавшись гостей, починає розповідати свою історію. Народився він у Ленінграді. Пройшов Другу світову війну, служив на Чорноморському флоті у Севастополі. Спочатку в льотну школу. Спочатку до льотної школи я намагався вступити. Мріяв стати льотчиком. Не пройшов. Після цього я вирішив піти на флот. Служив у підводних силах. 1956 року пішов з флоту. З того часу знаходжусь на відпочинку. Але тільки у 83 роки я пішов на пенсію. Після демобілізації я пропрацював у рибному колгоспі імені Кірова 29 років. Був завідувачем складу. З 7 років я почав працювати. 1946 року чоловік приїхав до Херсона на завод імені Комінтерну ремонтувати човен. Тут зустрів свою майбутню дружину. Говорить, все життя присвятив роботі. 4 рази обирався депутатом районної ради. Приходив дуже пізно додому, все время десь вирішав якісь проблеми. То когось там щось треба було вулицю відремонтувати, то комусь світла нема, то у когось там дітей багато, треба якусь помочь оказати матеріально. Він приходив додому, жінка завжди казала, де ти? Каже, людям треба допомагати. Донька Лариса говорить, життєвий шлях її батька був тернистим. Він пережив війну та не одну владу, але не втратив оптимізму. Ми дуже його любимо, це благородна людина. Всю життя пропрацював, тяжко пропрацював, дуже тяжко. І мені здається, оце його довголіття заключається іменно в цій праці. Тому що 7 років і 83 роки уйти на пенсію, це ж треба не всім дано. І зараз до 90 років він ще тут по хаті робив нам і на криші сидів, кажем, був таким бойовим молодцом. Ми дуже пишаємося ним, тому що він пройшов такий путь, який мало хто пройшов, такий героїчний, я завжди низько вклоняюся йому. Ви тільки гляньте на ці награди, у кого стільки є наград. Він наш герой. Щастя, здоров'я, благополуччя, всього найкращого. Анатон, Володимир Чепиного, новини на Суспільному, Херсон. На цю годину у мене все. Стежте за оперативним оновленням інформації на нашому сайті Суспільне медіа та на наших сторінках в соціальних мережах. Слухайте Українське радіо Херсон. І, звичайно, зберігайте позитивний погляд на речі попри все, як герої нашого минулого останнього сюжету.